Слово для привітання та відкриття змагань надається заступнику голови Рівненської обласної державної адміністрації, депутату обласної ради Корнійчуку Олександру Васильовичу. Доброго дня, шановні присутні, дорогі наші спортсмени, високоповажні судді, дорогі тренери, дорогі батьки. Я хотів би сьогодні з великою щирістю вітати вас на Рівненщині. Від імені Рівненської обласної державної адміністрації, обласної ради ми сьогодні надзвичайно горді, що саме такого рівня змагання сьогодні відбувається на Рівненщині. І сьогодні, як ніколи, хочеться подякувати насамперед тренерам, які своєю титанічною працею сьогодні так жертовно діляться своїми вміннями і навичками і гуртують майбутнє справжнє покоління, здорову націю, гарних спортсменів, які змалечку навчаються перемагати. Я сьогодні дякую батькам за те, що так само підтримують діток і сьогодні направляють в напрямку, аби дітки наші займалися спортом. Я дякую усім, дякую батькам, дякую тренерам. Я хочу побажати сьогодні усім вам досягнути тих результатів, за якими ви приїхали сьогодні сюди. Я хочу побажати, аби ви досягнули тих вершин і тих перемог, мабуть, про які мрієте. Тому нехай сьогодні мрія кожного, нехай завдання кожного сьогодні буде виконано. І я з великою честю і з великою радістю Кубок України з карате Гудзюрю оголошую відкритим. Oh,